Слава Ісусу Христу, шановні радіослухачі, вітаємо вас на хвилях радіо Марія і розпочинаємо катехезу. Сьогодні катехезу проведу я, Івана Криворучко, і разом зі мною на зв'язку сестра Христина Кароль. Слава Ісусу Христу, сестро Христино! Слава навіки, рада всіх вітати! Що ж, ми сьогодні з сестрою Христиною, точніше не ми, це власне сестра Христина підготувала дуже цікаву тему сьогоднішньої катехези. А, ну що ж, сестро, я попрошу вас озвучити для наших слухачів тему нашої розмови. Отже, наша сьогоднішня тема – це французький великий класик Віктор Гюго і його неперевершений твір «Знедолені». Так, дякую, сестро. І знаєте, я коли читала я цей твір давно, але коли перед нашою розмовою так вирішила трошки освіжити в пам'яті цей твір, то я прочитала, що навіть сам Гюго його називав соціальним Євангелієм. Ну, тобто, якраз в тому контексті, що він в цьому творі розкрив життя простих людей, таких знедолених. Ну, власне, тому так твір і називається. Він спробував показати ту реальність, у якій живуть, ну, звичайні люди в 19 столітті у Франції. Так, власне, десь саме так він хотів показати, але вийшло щось набагато більше. Тобто, можливо, те, що вийшло, велич знедолених, є набагато більше за ту, яку, можливо, мав в намірі сам Віктор Гюго. Він описав людину повністю в її такому найбільш особливому есенціальному людському аспекті, в її правильній, от саме в тому, в чому її найбільше бажання. В бажанні добра, правди, любити, бути любленим. Тобто те, що робить нас людьми, що б з нами не ставалося. І це насправді величезний твір. Почнемо? Так, розпочнемо, сестро. Отже, вперше скажу кілька слів про те, чому нам потрібно читати класику, тому що я думаю, знедолені – це, знаєте, така цеглинка, не мала. І от ми себе отак запитаємо, вибачте, а от чому я маю читати оцю, вибачте, цеглинку? Так? Так, це запитання. Це такий великий за обсягом твір. І, власне, хочу нагадати, так, що великі класики – так, великі класики, тобто література, яка стала класичною, це є великі історії. Великі історії мають нам про що розповідати. Це глибока розповідь про нас самих, про наше життя, про наші події, які з нами стаються. Ісус також навчав розповідями. Так. Він навчав притчами. Він говорив про історії людей і те, що з ними траплялося. Тобто, і тут ми маємо таку ж історію. І чим вона відрізняється? Чому нам варто читати класиків? Навіть якщо вони там пишуть, не знаю, якісь історії дуже дивні. Тому що ця історія настільки стала великою, можливо, там універсальною, що люди не тільки Франції побачили себе в ній, але в ній себе могли віднайти і люди Америки, і Англії, і Африки, і України. Тобто всі ми. Це історія про універсальну людину, розумієте? Тому це стало класикою, тому цей твір варто прочитати. Тому це є глибина, велич. І тому якісь великі картини ще й досі, хоча вони були намальовані там в 16 столітті, вони ще й досі нам промовляють, і вони величезні, вони мають величезну цінність, так як і твори. Так, чому? Тому що вони стали настільки, вони вийшли за рамки міста, нації, вони стали наче плодом всього людства. Тому роман, цей роман Гюго, хочу сказати, щоб не плутати
це не роман, там, де тільки говориться про закоханих, так, бо часто там плутають. Хоча цей там роман... є також і лінія і закоханих також є. Є, власне, така історія про кохання, але, власне, чому роман? Тому що це такий великий за обсягом, це літературний жанр, але це цей твір, який є великий за обсягом, так, складений, такий епічний, складний твір, і в якому ми можемо побачити, де глибоко розкриваються і формуються характери багатьох персонажів. Тобто ми з вами заглиблюємося в історію, будемо особливим чином говорити про одну людину, так, і про багатьох інших персонажів, але де ми можемо побачити еволюцію людини у всій її вищій людяності, незважаючи на те, що суспільство зовсім не думає так, чи оцінює інакше, так, чи ми побачимо її внутрішню подорож, її внутрішні Еверести душі, так, як вона долає їх, і на що здатна людина, коли вона має високу мету. Власне, це насправді Євангеліє, я не знаю, чи сам Віктор його хотів зробити його таким, але він його зробив. І він, власне, знаєте, це знедолені, от вдуматися, тільки що він, якби, можливо, не вперше, але він зробив все, щоб головними героями стали найбідніші. Тобто ми з вами зануримося, наче візьмемо одяг цих людей і просто проживемо трохи з ними. Так? Ми проживаємо з ними їхні екзистенційні драми, їхні життєві повороти, невдачі, трагедії. І це все він робить реальним, тому що сам його реально говорив з цими людьми. Так? Тобто він робив все, щоб з його боку це було справжнім. Я думаю, що він сам десь, можливо, передягався, тому що він говорив багато з цими людьми, навіть вулиці, з дітьми вулиці, оскільки писав про їхній і жаргонний жаргон, так, і все. Він визнає, що він багато трудився. Він трудився над цією книжкою 20 років. І 20 років – це, звичайно, немалий проміжок часу, де він міг дозріти як письменник, але також дозріти в своїх ідеях, так, щоб поставити їх більш такими універсальними. Думаю, що велич також в тому, що ми побачимо історію однієї людини. Ця людина, головна людина, це є Жан Вальжан. Жан Вальжан, так, це такий хлопець, який зазнає невдачі. От ще раз кажу, головними героями є знедолені. Головними героями в Ісуса також є бідні. Або в перекладі, як часто в Євангелії, є анавім. Тобто в Бога є свої улюблені. Анавім. Анавім в перекладі – це ті, які реально не мають нічого. Тобто, коли ми чуємо Біблію так, що Бог сам, коли кривдять вдів, тому що вдова, коли втрачає чоловіка, в той час втрачала все. Все своє заощадження, вона втрачала підпору, вона втрачала надію на завтрашній день, вона не знала, чи буде щось в неї, чи ні. І тому сироти, та, які не мають батьків, які втратили одного з батьків, Бог каже, що сам він, коли знущатимуться так, над убогами, над його анавім, сам він стає на їхній захист. Тобто це є така, це є дуже потужно з боку Бога, так? Тому що і для Ісуса часто він говорив, що його
його головними героями це були убогі. І він про це не раз говорить, так? Не тільки вбогі, тому що роздавали так, але вбогі духом також, згадаємо, так. І от ми бачимо цього Жана Вальжана, який практично каторжник, так? За що ж його посадили? За те, що він вкрав хліб, так, це крадіжка, тобто це те, що він розбив вікно з рукою, заліз, вкрав хліб для кого? Для своєї сестри, яка втратила чоловіка, яка більше нікого не мала і в якої було семеро дітей. Він, який працював весь час на них, тобто він відмовився від свого якогось особистого життя, кохання і все, він допомагав сестрі утримати її дітей. Практично він став їм батьком. І коли вже було дуже скрутно, бо настали страшні часи, так, він хотів дати їсти її дітям і зважився на цей вчинок. І, власне, його заарештували. Його заарештували, він стає номером 24601, і він стає каторжником. Тут описується його жорстоке поводження з ним і як він помалу-помалу все більше черствіє. Так в каторзі він знаходиться 19 років. І поволі він все більше і більше як людина, так він наче сходить всі свої глибини дна, так він ненавидить. Він просто єдине його велике почуття – це ненависті до всіх. Він робить суд над собою, так, він винен. І він робить суд над суспільством, тому що саме воно також немилосердне щодо нього, і він це відчуває. І тут знаходимо такі жорстокі слова, так, де він перетворюється наче на такого звіра, закатованого. Він хоче втікати кілька разів, його знаходять і продовжують термін. Тобто настільки продовжують термін, що він там знаходиться 19 років. За що? За те, що він почав просто за крадіжку хліба. І, власне, він виходить, момент, коли він нарешті виходить, це просто, знаєте, коли ви не пожалієте, чому ви читаєте цю книгу, тому що це не можна читати без хвилювання. От його вихід, і де він йде, радий спочатку, що він нарешті на волі, йде зі своїми грошима, і тут його всі цураються, його всі виганяють, він каторжник, він небезпечний. І настільки, що його просто, тут показується шлях, де перед ним всі закривають двері. Навіть збуди його вигнав собака і покусав. Навіть те, що він хотів ночувати в полі, почалася гроза, і він не міг це зробити. Тобто в нього немає місця на цій землі. І остання його якась така, це з ним жорстоко поводяться, його просто, коли всі знають, тому що він відкриває свій паспорт і вже ходять слухи, так, знають, хто він є, і ніхто не хоче мати з ним нічого спільного. І от він знаходить одну жінку, яка направляє його до єпископа, який відомий в цьому Шарль Франсуа Меріель, так, це єпископ Діння. І він заходить до єпископа, коли він вже просто в останній точці. Він заходить, знаєте, коли вже людина настільки наситилася злобою, ніхто до нього в цьому світі не говорить якогось радісного слова. І тут єпископ його приймає. Він приймає його, садить його за свій стіл, дає розпорядження, щоб нагодували його. Його приймають, як до нього ставляться як на рівні, так, абсолютно, він вечеряє, йому дають постіль, щоб він переночував, з ним обходяться як з людиною. І це неймовірно
Тобто вперше Жан Вальжан відчуває, що хтось з ним добрий. Але він через це не може заснути. Він просипається серед ночі, і от срібні свічники, які він бачив, так, і не дають йому спати. Тобто він бачить якісь також гроші, які він може заробити. Mm-hmm. Він, власне, підходить до цього єпископа вночі, і він бачить його спокійне обличчя. Тобто, якщо жінки ще боялися, то він абсолютно спокійний. Так, він спить, і, власне, цей Жан Вальжан споглядає спокій цієї людини. І в нього відбувається така от боротьба, так? Але все ж таки він бере, він викрадає, так? Він, і втікає. І тут, власне, з тим, що він викрадає, втікає, і за ним знову ж його зразу ж зловлять, так? І приведуть знову до єпископа. І єпископ, замість того, щоб сказати, що ти наробив, ми тобі довірились. Так. Докоряти йому там, засудити. Він каже, а чому ти не взяв ще свічників, так? Чому ти ще того не забрав? І, тобто він каже, але ж і тут поліціянти, які його, так, поліцейські, які його взяли, кажуть, так він, так, я йому все віддав, все нормально, от, ти ще забув оці свічники срібні, вони такі, ти можеш за них добре отримати, скільки там франків, не знаю. І власне, тут він каже, ну, і тут відбувається таке недорозуміння глибоке. Тобто він не тільки не сердиться, так, він віддає йому ще. Але є маленьке але. Він повторяє йому, так, що проте зараз ти належиш до більшого проєкту, так? Ти повинен використати це срібло, ці гроші, так, щоб стати чесною людиною. І ти, тому що свідчення мучеників, страждань, кров'ю Бога, він визволив тебе з темряви і врятував твою душу. Тобто він відчуває, і це наче він відчуває, що тепер ти не належиш темряві. Так? І Жан Вальжан йде геть, і тут таке відбувається це глибоке потрясіння з людиною, яке ще не раз ми побачимо, так, під час. Ця глибока боротьба, яка описана в його душі, нарешті, завдяки тому, що він отримав от таке свідчення любові, в ньому починає щось рости. І в ньому починає рости його людяність. Тобто весь подальший твір – це є плід слів цього єпископа. В загальному треба сказати два слова, що цей єпископ був відомим як Бенвеню, тобто той, який бажаний, так, тому що він просто віддавав все на потреби інших. Це людина, яка нічого собі не залишала, жила дуже-дуже скромно і думала тільки про інших. Тобто він за якийсь час перетворився, віддавав все іншим, навіть якщо інші не думали, навіть що він тихо, як він тихо і сердечно робив добро. І саме цим він заразить Жана Вальжана, так, тим, що він, ну, нічого не пожадав. Навіть якщо він каже, ну, навіть якщо Жан Вальжан міг його вбити, він каже, ну і що? Смерть, ну, в принципі, так, я. Тобто він не боїться, він все віддає, він здатен на все заради того, щоб робити весь час добро. І тут це таке потрясіння доброти цієї людини, яка виходить за рамки, далеко за рамки нормальності, потрясає душу Жана Вальжана. І він стає іншою потихеньку, так, він стає іншою людиною. Відбувається він в задумі, він нібито викрадає, але це не викрадає, він просто задумається. І
ніби не дає 40 су, так, хлопчику, там. Хлопчику, але ми бачимо, що це через те, що він зараз переживає щось неймовірне, так? І пізніше він буде цілий час якби спокутувати це. Власне, потім ми бачимо, бачимо 1818 рік, так? Де він перетворюється, Жан Вальжан перетворюється на дядечка Мадлена. І цікавим є що? Цікавим є те, що він, окей, він не тільки збагачується сам, він робить винахід дуже кмітливий, дуже такий дуже вправний, чудесний в справі економіки, так? І завдяки йому, власне, збагачується все місто, збагачується побут людей, вони отримують роботу. Він потихеньку стає, власне, мером, так? Тобто він не хоче ним ставати, він робить добро потихеньку, але люди хочуть, щоб він став мером. Навіть якщо про нього там чуються різні плітки, йому все одно, він робить добро. Так? І тут показано, ну, як доля одного здатна впливати на інших людей. І тут він дає багатьом роботу і дає роботу одній жінці, яку ми знаємо як матері Козети Фантіну, так? Так. Це просто вдова, яка якій теж нічого не залишилося, залишилася дочка, яку вона не може отримувати, вона залишає її в сімейство, в сім'ї Тернадьє, але вона обіцяє надсилати платню. І от вона наймається в фабрику до цього чоловіка Мадлена, так, проте сам він не керується, тобто він керує фабрикою, але він не має наставників, так. І тут цікаво, знаєте що? Цікаво, що це треба прочитати, бо я б не хотіла робити спойлер для тих, які це не читали, так? Але я думаю, тут цікаво просто, що дає великий трагізм цій душі, цій Фантіні, те, що за нею стежить. Бо є люди, які живуть, і люди, які стежать за життям інших. Для чого? Для того, щоб не знаю, щоб зловити їх на чомусь злому, бо вони не вірять, що от може бути така от доброта, може бути. І тут, власне, пані Вікторніан, вдова, так, і така мегера, так, мораль і добродушність, вона стежить її, і вона не боїться навіть поїхати в місто, де залишили Козетту, і сказати, я бачила її дитину. Отже, починається слухатися ця жінка доброчесності, моральності, так, яка фактично що робить? Вона викидає Фантіну на вулицю, тому що її беруть під одною умовою, що вона просто буде чесною жінкою, так. А оскільки почалися слухи, що в неї там дитина і все на світі, її викидають. І вона поволі стає біднішою, біднішою, вона скочується на саме дно. І чесно скажу, якщо ви не заплачете на ці перші сторінки над Жаном Вальжаном, над Фантіною, над Козеттою, то я не знаю, це просто над людське серце має бути, щоб не плакати, тому що тут відбувається, власне, ми бачимо, як Фантіна віддає все. Тернадьє – це такі злі люди, для яких немає нічого святого, і вони вимагають все більшу платню. Козета в жахливих умовах, вона змалечку мусить працювати на них, до неї ставляться як до собаки негідної, без ніякої гідності дитинки і взагалі. І вони просять весь час більше і більше, тому що вони також в боргах, і ця жінка не може. Вона шиє, вона віддає всю свою роботу, всі свої сили, і цього недостатньо. І от спочатку вона обрізає коси, і пізніше такий жахливий момент, коли вона віддає свої передні зуби різці за 40 франків, так. І тут просто
Ну, вона каже: «Ніколи, ні, я цього не зроблю». І вона розуміє, що їй написали, що Козетта дуже хвора, хоча це була неправда, і що вона, власне, потребує от таких от грошей. І ця жінка віддає ті свої зуби, так? І з її краси не залишається нічого, і вона мусить стати на дорогу повії, так? І власне, тут починається драма, що її бійка її з іншим чоловіком, який просто ні з того, ні з цього її за пазуху дає холодного снігу, так, закидає. І її заковують у в'язницю, і саме тут її помічає Жан Вальжан, який заступається за неї. До речі, сам Віктор Гюго, він був реальним свідком цього, він заступився також за одну жінку легкої поведінки, коли бачив цю саму, тобто таку ж ситуацію, так. Ту ж ситуацію, де він був свідком в справі суду. І тут, власне, він заступається, і він розуміє, і ця жінка каже йому все, ну, всю ненависть, і до чого їй довело життя, тому що ви мене вигнали, тому що ви не дали мені для того, щоб я жила так от чесно. І після цього всього він бере її до себе. Так, він бере її до себе, і вона пізніше хворіє, так, вона майже хвора і помирає, але перед смертю він обіцяє, вона марить Козетою, він розуміє, що вона свята. От так як люди бачать в ній мерзенну грішницю, він бачить в ній велику святу, тому що вона це робить тільки заради своєї дитини, тільки для щастя своєї дитини, про яку вона хоче з нею зустрітись, вона абсолютно її не покинула. І тут відбувається ще одна подія, де є цей інший чоловік, ми бачимо агент поліцейський Жавер, так, це дві речі, так, повага до влади і ненависть до бунту. Він стежить за порядком. Це мораль, це порядок, це все в найвищих, не дай Бог, ти порушиш закон. Немає нічого, що би могло порушити закон. Так? Тобто він захисник порядку у всіх його проявах. І тут що він робить? Він стежить. Чому? Тому що стеження за життям інших – це його сенс, його життя. І от він стежить за паном Мадленом, так, за мером, і вистежує, що саме він Жан Вальжан. Проте знаходить в цей час в місті, знаходиться суд над якимось там Жаном Вальжаном, і він розуміє, що він помилився, що справжнього Жана Вальжана судять. Він це розказує Мадлену і каже: «Вибачте, я наніс до вас, так, тому що я думав, що це ви каторжник, але насправді я вже побачив, що тут відбувається суд, і його знайшли, мерзотника знайдено», і так далі. І тут відбувається другий великий вибір, тобто після того всього доброго, що ти робиш людям, надзвичайно багато добра, над ним теж постає цей вибір, що робити зараз. Залишити все, як є, далі робити добро людям і знати, що на твоє місце засуджено іншу людину, яка невинна, тому що він не Жан Вальжан. Або піти і признатися, що він Жан Вальжан, але тоді скільки людей втратить роботу, скільки він знав, що він душа цього міста. І це тяжко, тому що, можливо, він відчуває, що він не може, що зараз залишити все, як є, це наче злочин. Це жахлива думка. І він хоче знищити всі свої, якби, те його старий одяг каторжника, так? Він хоче все знищити, він не хоче бути Жаном Вальжаном, так? Цілу ніч він бореться з собою. Проте він їде до цього міста, і на самому суді він говорить: «Я є Жан Вальжан,
і дає всі докази, і іншого чоловіка відпускають. Він встигає попрощатися з Фантіною і дати їй обіцянку вже в смертній Фантіні, так що він потурбується про Козетту. І тут, власне, що він говорить в якийсь момент, говорить перед тим, так, я Мадлен. І він спалив одяг Жана, ніби колишнього себе, так, Жана Вальжана. Але все-таки це минуле, все життя, він хоче, ніби він стільки разів міняв імена Жан Вальжан. І так, це минуле завжди його наздоганяло. І тут він відкриває так, що саме це він, і його забирають знову, він стає знову номером. Так, тобто в нього відбувається оце такий вибір, чи я хочу бути янголом в пеклі, чи демоном в раю. Так? І він вибирає бути янголом в пеклі, і його засуджують. І тут, власне, після цього він рятує життя в Оріоні, так, одному матросу на кораблі, і сам після цього падає з запаморочливої висоти, і всі думають, що він загинув. От, власне, знаєте, він рятує життя. От він не на мить, от, чим ми бачимо Жана Вальжана, він не вагається дати своє життя за інших, просто він бачить в цьому сенс. І от він врятує, і тим самим він рятується на шлюбці і втікає. Він приходить і забирає Козетту, бачить, яке її життя. Знаєте, цю подію, от цю сцену, ну, я не знаю, цю сцену, там, де він бачить, як з неї знущається, як до собаки, це злякане дитя, де інших дарують любов'ю, дають ляльки, і вона просто позбавлена всього свого дитинства. Вона знає тільки страждання. Вона знає тільки, що таке біль, що таке не мати нікого. Вона навіть не може гратися. І тут Вальжан дарує їй ляльку, про яку мріють всі діти в місті та з вітрини. І його вже ненавидять за цей, так, за цей вчинок, так. Вчинок, ну, це щось таке, знаєте, подарувати ляльку, ну, здавалося б, ну, то подарує якісь нові, не знаю, панчохи там, чи нову сукенку, так? Але бачите, лялька – це для дитини, це як мрія, це щось набагато більше, ніж якісь там чи черевички, це для неї було всім, це її дитинство, він їй знову дарує дитинство, він їй дарує сенс життя для тої маленької Козети. І він забирає її, вириває її з рук, так, з лабет Тернадьє. І оце, власне, ця погоня, тут ми просто в кількох словах скажу, так, ця погоня його із тією Козеттою, так, він ховається в одному з будинків, пізніше через те, що він дає милостиню і вже на новому місці стає відомим, тому що він віддає свої гроші жебракам. Його знову зустрічає Жавер, він знову втікає з Козеттою і ховається в монастирі. І тут цікаво таке, знаєте, як він розказує, що він на каторзі і чоловіки не вибирали собі, вони мучилися на каторзі, так, тим стилем життя. І тут в монастирі ці жінки живуть за вільним вибором. Так. Тобто вони в холоді, в бичуваннях, так, в молитві, в недосипаннях. І вон, там ті були чоловіками, а тут жінки. І вони бачать, ну, він бачить цю велич духу, так. І тут, власне, така цікава сцена, так, там, де також Жан Вальжан помирає. І от питання, скільки разів Жан Вальжан в цьому творі, так, в цьому романі помирає. І він був в труні, його мали винести з монастиря, тому що він, втікаючи від Жавера, з Козетою переліз паркан, так, і треба було вийти, щоб знову зайти. Там така цікава сцена, там, де його винесли в труні, щоб потім
нібито зайти, так, і кому, хто його рятує? Чоловік, якого він врятував, якому він врятував своє життя. Тобто, якому він врятував життя, не вагаючись, так, він взяв і ризикуючи власним життям, витягнув його з болота, дав йому все, навіть якщо той чоловік спочатку його терпіти не міг. І от, власне, це такий поворот долі, той, кому, той, хто мене не терпів і кому я врятував життя, пізніше рятує життя його і козеті. І тут так гарно просто, що в його житті його торкає нарешті любов. І от людина стає людиною найбільше. Так, він багато робив милостині, так, він стільки рятував життя, але тут він став нарешті людиною, він полюбив козетту, просто як свою рідну дитину, так, він побачив сенс, в ньому розквітає це почуття. І знаєте, цікаво, що чим більше розквітає також це почуття, також розквітає ревність. Так, він не хоче, щоб... Ще коли вона закохується в Маріуса, в цього чудового юнака, також... чому? Тому що це якби, ну, це щось його, він думає, що це щось його. Любов, що вона що вона може належати йому, ця козета. Так, тобто, знаєте, в чомусь в цьому є, він, який був спочатку таким вільним, так, стає невільним, хоча пізніше він рятує життя і цьому хлопцеві, якого покохала козета. Так. Так, я. Сестро Христино, у нас залишається всього 2 хвилинки до завершення ефіру. Можливо, ми, ну, продовжимо нашу розмову в наступному ефірі, чи ми, ну, бо мені здається, ця історія про любов Маріуса і Козети, ну, вона не є такою надзвичайною там або феєричною, але все ж таки, як ми зробимо? Так, думаю, що... поглибимо в наступній зустрічі, і тоді, можливо, почекаємо на запитання наших слухачів, якщо вони встигнуть. Будуть, що ж, дорогі слухачі, у нас є буквально 1 хвилинка для того, щоб ви встигли задати своє питання. Якщо у вас є такі запитання, то запрошуємо вас зателефонувати за номерами 044-577-5645, 577-5646. Це стаціонарні номери телефону, і 098-650-1860-093-272-0745. Ну, отже, але, сестро Христина, я хотіла заохотити наших слухачів от все ж таки прочитати, можливо, якщо не весь роман Гюго, але хоча б перечитати ті уривки, які от, про які ми сьогодні говорили. Ну, принаймні, знаю точно, що цей уривок про Козету, про цю маленьку дівчинку, яка живе у подружжя Тернадіє, він точно включений у програму, у шкільну програму зарубіжної літератури, коли діти, от 7 чи 8 клас, точно не пригадаю, вони якраз читають цей уривок, точно знаю. І дійсно, ця розповідь про маленьку дівчинку, яка змушена так тяжко працювати, і про цю мрію, про ляльку, яку вона бачить у вітрині, ну принаймні, дівчачу душу вона точно дуже сильно торкає. Так. Власне, чому? Тому що, ну, багато знедолених, ми маємо дотик зі знедоленими, і зараз ми в такому глибокому сенсі є знедоленими. І в сенсі війни, і в сенсі багато дітей зараз переживають це саме, так? Тобто вони хочуть мати дитинство, якого немає. Просте, так? Дитинство, так, просте дитинство. Ігри з ляльками, ігри з друзями, а не те, що маємо зараз, підвали, постійну загрозу життю. І, ну, насправді це особливо, напевно, нас торкає от саме у часі цієї війни. Власне, цей твір вчить бути людиною, і він описує, як оце те, що душа переживає, так, проживаючи ці події життя, але якою вона все ж, незважаючи на все це, може стати.
Це не заважає бути людиною з великої букви і стати цією людиною. Тут, власне, велич цього роману, так що ми впливаємо один на одного, як добром, так і злими вчинками, так? Але в нашій душі є завжди вибір, кому повірити так більше. Власне, дійсно вартує поділитися і поглибити, можливо, навіть набагато більше часу дати на запитання слухачам. Дякую. Сестро Христино, наступного разу ми продовжимо нашу розмову. На цьому ми будемо завершувати. Програма «Катехиза» вела ефір Івана Криворучко, і в гостях катехизу проголосила сестра Христина Кароль. Говорили про твір Віктора Гюго «Знедолені». Дякую вам, сестро.